Шановні одеські батьки, сьогодні прийняте зрозуміле рішення про перехід закладів освіти на дистанційний режим навчання. Абсолютно розуміємо побоювання і прохання батьків залишити дітей на онлайні в цей день. Тому наступні дні, звичайно, завтра, до особливого повідомлення про вихід на очне навчання, одеські школи навчатимуться дистанційно. Дитячі садочки, ми просимо батьків, у яких є можливість залишитися з дітьми вдома, залишити дітей вдома. Але, звичайно, в кожному садочку чергова група, куди можна буде привезти дитину, працюватиме. В першу чергу ми маємо забезпечити догляд за дітьми. Тому в тих родинах, де нема з ким залишити дитину, буде можливість привезти до дитячого садочка і залишити там. Продуктами наші дошкільні навчальні заклади забезпечені повністю. У нас є світло, вода, опалення, тому сьогодні ми можемо в чергових групах приймати дітей.